Перше побачення. Чого чекати від зустрічі Зеленського і Трампа? Бліцкриг для неплатників. Як на Дніпропетровщині вибивають борги за опалення? По вулицях слона водили. Звідки взявся слон посеред місті Харкова? Про все це у найближчі півгодини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Чотири прицільних обстріли з боку проросійських бойовиків зафіксовано на фронті вже від початку доби. Після опівночі окупанти відкрили вогонь по наших позиціях біля Новотроїцького. Двічі обстрілювали захисників Богданівки, а над ранок атакували оборонців Зайцевого. Ворог застосовував БМП, гранатомети різних систем і великокаліберні кулемети. В українському війську без втрат. Усі подробиці в Руслана Сміщука. Спочатку військовим джипом, а потім окопами. Так ми дістаємося до українських передових позицій на Авдіївському напрямку. Попереду дорога, яка з'єднує Донецьк із Горлівкою. З іншого боку, в оптику камери можна побачити розбите укріплення бойовиків. Йдуть простріли, там з автомата, одиночними, три простріли. Так в цілому тиша, але буває ночі стріляють. Ну і зрідка, звичайно. Але буває. Спровокувати, напевно, на якісь дії. Тобто, навіть не прицельно, там, над постом, коли тихо, коли тишина, тобто там 3-2 простріла. Цієї ночі 3 рази прострілювали. Так наступають сумерки, противник активізується, діє по всьому цьому, по всій нашій лінії простріли. Вояки на цих позиціях із чималим бойовим досвідом кажуть, нині не так небезпечно, як раніше. Бойовики дедалі менше стріляють із важкого озброєння. Бойові дії зараз низького рівня йдуть. Тобто окопна війна, позиційна. Тобто, в принципі, в тому році було намного, в кавичках, поярче, ніж в цьому році. Проте небезпечні ситуації трапляються. Довкола чорний попіл і порох. Наслідки нещодавньої спроби ворога спалити ці позиції за допомогою автоматичних гранатометів. Недавно підпалили нас. Трошки погоріла в нас польовка, масеті. Вогами накидали сюди в посадку. Підождали, поки вітер буде в нашу сторону. Підпалили. Згоріла вся суха трава. Трошки позиція підгоріла. Потім погода змінилася, пішли дощі, температура знизилася. Тож тепер вже не спека і суха трава дошкуляє воякам, а пронизливі степові вітри та волога. Готові до цього, все утеплились, дрова привезли, напіляли. Тобто готові зустріти похолодання, все. У всіх настроєння нормальне, позитивне. Попри розмови про можливе відведення військ, тут армійці завжди напоготові та ще й зміцнюють оборону, готуючись до можливих холодів. З Донеччини Руслан Сміщук, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Неповноцінним називає нещодавній обмін полоненими командир захопленого росіянами рейдового буксира Яникапу Олег Мельничук. Звільнений моряк наголошує, навіть після обміну Росія не закрила проваджень проти всіх колишніх українських бранців. Натомість Україна, за указом президента, або помилувала ув'язнених, або ж змінила їм запобіжний захід. Нагадаю, Кремль відпустив українських полонених на поруки уповноваженої з прав людини Людмили Денісової. Ми ще винувачені. Справедливо, що ми закрили, а російська сторона, можливо, несправедливо, звісно, бо з трибуналу треба нас повернути, закрити на нас всі справи. Ми діяли згідно всіх міжнародних прав і проходження кримських санкцій згідно договорів Російської Федерації України. Звідно, я думаю, що це неправильно, несправедливо. Вперше в Америку літак українського президента сьогодні у другій половині дня за місцевим часом має приземлитися у Нью-Йорку. Володимир Зеленський починає свій перший візит до Сполучених Штатів, в рамках якого виступить в ООН і зустрінеться з Дональдом Трампом. Що ще в його програмі, розповість Дмитро Анопченко. Сьогодні день, коли багато іноземних гостей тільки прилітають до Нью-Йорка. В аеропорту імені Кеннеді навіть затримки рейсових літаків через те, що приймають лайнери перших осіб. І для Зеленського це фактично день прильоту та зустрічі із українською громадою, яка ще буде ввечері понеділка. Натомість вже з вівторка програма дуже насичена. І з самого ранку в ООН відкриються високі дебати, коли одним із перших виступатиме президент Америки. Велика промова, програмна промова. І це той момент, коли в залі будуть абсолютно всі глави держави.
сказав, щоб із перших вуст почути, ну а як Трамп збирається змінювати американську, а отже і світову політику. Цього ж дня, вже завтра, в програмі президента кілька двосторонніх зустрічей, участь у так званому форумі зі сталого розвитку на рівні глав держав. Є і дві події, які дають величезні можливості неформально поспілкуватися. У першій годині дня вівторка – це ланч, який для президентів проводить генеральний секретар ООН. Ну а ввечері вівторка – це прийом, який вже Дональд Трамп організовує. Традиційно разом із Меланією він зустрічатиме гостей, тобто це буде перше особисте знайомство Зеленського із президентом США. Навіть не під час переговорів, а у вівторок на цьому прийомі. Сама ж офіційна зустріч Трампа і Зеленського орієнтовно відбудеться у середу, у півдні, і це вже буде детальна розмова. Трамп хоче поговорити про реформи, Донбас, виконання Росією Мінських угод і про контакти Києва з Пекіном, які він вважає небажаними, повідомили у Білому домі. Ну і варто зазначити, що ці перемовини відбуваються на фоні гучного скандалу. Американська преса пише, мовляв, під час останньої телефонної розмови із Зеленським Трамп тиснув на нього. Washington Post пише, стосувалося це начебто так званої справи Байдена. Її розслідування Києвом про лобіювання колишнім віцепрезидентом США українського бізнесу свого сина. Було це чи ні, Володимира Зеленського про це і питатимуть журналісти у Нью-Йорку. Так само, як вже запитали Трампа. І тут є три ключові моменти. Президент США каже, що в тій розмові не було нічого протизаконного. Він погоджується публікувати роздруківку її текста. Ну, а ще визнає, що дійсно обговорював Байдена із Зеленським. Послухайте. У нас була чудова розмова. Здебільшого я вітав. Чимало говорили про корупцію. Всю корупцію, що має місце. Зокрема, і той факт, що ми не хотіли би, щоб люди, такі як віцепрезидент Байден і його син, створювали корупцію в Україні. Чи розцінює сам Зеленський цей як тиск? І як взагалі ця ситуація вплине на його перший візит до Америки? Все це бачитиму на власні очі і сподіваюсь дізнатися детально вже сьогодні-завтра. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». США та Польща затвердять декларацію про розширення американського військового контингенту у Польщі. Відповідний документ на сьогоднішній зустрічі у Вашингтоні підпишуть Дональд Трамп та Анджей Дуда. Тоді ж оголосять конкретні місця дислокації нових підрозділів США. Про збільшення чисельності американських вояків на 1000 сторони домовилися ще у червні. Нині у Польщі служать 4,5 тисячі солдатів та офіцерів зі Сполучених Штатів. Смертельна аварія на трасі Київ-Чоп. Через зіткнення автобуса з вантажівкою загинуло 9 людей, 11 травмовані, з них 3 в реанімації. Як почуваються потерпілі і хто винен в аварії? Далі в сюжеті. Розкидане взуття, уламки понівечених авто і поламане дерево – це все, що нині нагадує про моторошну ДТП, яка сталася о 10:30 вечора в неділю неподалік села Пилиповичі на Житомирщині. Водій автобусу зупинився для усунення технічної несправності, а саме заміни пробитого колеса. У цей момент водій вантажівки не впорався з керуванням і вчинив зіткнення з автобусом, який знаходився на узбіччі. Унаслідок зіткнення 9 людей загинули. На місці події одночасно з евакуацією громадян із понівеченого автобуса рятувальники також дістали тіла 4 загиблих людей. Аби дістати тіла шепетів загиблих людей, які опинилися під автобусом, рятувальники додатково залучили автокран. У реанімації поволі отямлюється Олег Сарнавський, один з пасажирів рейсу «Яремче – Київ». У чоловіка зламані ребра. Там міняли колесо, зайшов автобус, рілька біля цього сиділа, наше останнє місце було. Туди, де удар, це бензовоз. Більше нічого не пам'ятаю. Загалом до Новоград-Волинської лікарні з різними травмами ушпитали 11 людей. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Це черепно-мозова травма, закрита травма грудної клітини, множинні переломи ребер, забій легень, перелом кінцівок. Оперативне втручання не потребують. В автобусі з відпочинку поверталися працівники трамвайно-тролейбусного управління з Житомира. Там було 49 працівників нашого трамвайно-тролейбусного управління, які вже вертались з турпоїздки з Карпат. Будь-яка матеріальна допомога, ліки чи що потрібно, то тобто ми зусиллями нашого підприємства та також керівництво нашого міста прикладаємо максимум зусиль. Водії потрощеного автобуса кажуть, дивом уціліли. Ну, він заснув, його їхав, і все. Він заснув. Так казав? Ну, я казав, а як він, якщо автобус, то явно обочині, а оказався 5 метрів в кюветі, то яка в нього скорість? То
А фури нема, там взагалі там машини не устали. Чи насправді керманич бензовоза заснув, нині встановлюють слідчі. Після аварії чоловік вижив, проте зазнав травм. Його вже взяли під варту. За смерть 9 людей може опинитися за ґратами на 10 років. У Житомирі за загиблими оголосили триденну жалобу. Галина Якошко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Житомирська область. Вибухи, величезний вогняний стовп і кіптява над містом, неабияк налякали киян цієї ночі. На одній з автостоянок загорілося одразу 5 автоцистерн, які перевозили пальне. Деталі жахливої пожежі в матеріалі Ігоря Левенка. Полум'я заввишки з 5-поверхівку. В столичній промисловій зоні на лівому березі зайнялися цистерни з пальним. Густа кіптява розлетілася по Дарницькому та Деснянському районах Києва. Раз у раз лунають вибухи. Поліція очепила район. Гасити пожежу виїхали близько сотні вогнеборців. Зо 20 одиниць спецтехніки. Біля осередку займання пожежники періодично обливаються водою. Висока температура, є ризик зазнати опіків. Аби приборкати полум'я, пожежники вдаються до пінної атаки. За попередніми даними, жертв постраждалих внаслідок цієї пожежі немає. Причинами пожежі наразі займаються правоохоронні органи. Місце пожежі на ранок. Працівники підприємства ліквідують наслідки надзвичайної пригоди. Дощенту згоріли 5 тягачів і 5 автоцистерн. Утім, пальним була заповнена лише одна з них. З неї й почалася пожежа. Ось ця цистерна зайнялася першою десь о 9:30 вечора. Полум'ям було охоплено близько 30 тонн дизельного пального. На щастя, оперативні служби, рятувальники та пожежні прибули швидко. Вони почали гасити пожежу. Роботи було багато. Вогонь вдалося локалізувати десь близько 2-ї ночі. Внаслідок пошкодження вогнем автоцистерни пальне розлилося на 500 квадратних метрів. Пожежі присвоїли 2-й ранг складності. Ігор Левинок, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. Опалювальний сезон ще не почався, а чиновники вже трясуть боржників. На Дніпропетровщині тепловики разом з виконавчою службою оголосили війну злісним неплатникам. Заборгованість стягують примусово. В один із таких рейдів разом з інспекторами вирушила і Олена Мандалюк. Пані Наталя просить не показувати її обличчя. Жінка не сплачувала за тепло 10 років. Тепер має борг у 10 тисяч гривень. Державні виконавці наразі будуть проводити виконавчі дії щодо встановлення вашого майнового стану, а саме щодо майна, яке знаходиться у вашій квартирі. Там навіть, смотрите, нічого, там жили люди, які пили і кололись. І от мені зараз дісталась квартира з довгами. На боржників комунальники подають до суду, далі виконавча служба примусово стягує борг, конфіскує майно неплатника. Озброївшись стейками з борговими зобов'язаннями, співробітники виконавчої служби разом з тепловиками вирушають у рейд. Заборгованість за громадянкою, яка мешкає за цією адресою, складає 1214 гривень 49 копійок. Залишаємо виклик щодо прийому, щодо обов'язку з'явитися на прийом до державного виконавця. Працюють як слідчі, кажуть, якщо боржника не вдається застати вдома, опитують сусідів, чи мешкає хтось у квартирі, чи здають житло в оренду, коли востаннє бачили господаря квартири. Якщо неплатника спіймали, описують майно. Кількість майна, що підлягає арешту, залежить від суми боргу. Державний виконавець при проведенні виконавчих дій враховує вартість того майна, яке знаходиться у приміщенні, виходячи із ринкової вартості майна. Подальшому проводяться дії щодо встановлення вартості майна для подальшої реалізації. Розраховуватися за тепло в Кривому Розі люди не квапляться, кажуть у комунальному підприємстві «Кривий Ріж Тепломережа». За останні декілька років населення заборгувало десятки мільйонів гривень. Лише в Інгулецькому районі 7 мільйонів гривень. Наше підприємство неодноразово повідомляє письмово боржника за адресою знаходження боргу про те, що міститься заборгованість, і ми маємо намір подавати в суд для стягнення цієї заборгованості. Заборгованість може бути різна. Заборгованість може бути, нами також сплачуються і судові витрати, судовий збір, наприклад. Зараз він сягає 1921 гривню. Арештоване майно виставляють на продаж у системі СЕТАМ. Щоправда, у боржників є ще 10 днів, аби врятувати свою власність. Щойно розрахуються з боргами. Олена Мадалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.
У Харкові цієї ночі підірвали банкомат Ощадбанку. Місцеві жителі почули гуркіт вибуху о 3:45 ранку. Він був такої сили, що пошкодив не лише пристрій, вмонтований у фасад багатоповерхівки, а й саме відділення. Вибухова хвиля зруйнувала стіни, вибила двері, потрощила меблі. Камери спостереження зафіксували кількох чоловіків у масках та рукавицях. Порахували, що грабіжникам вдалося винести 70 тисяч гривень. Решту вони розгубили по дорозі. Усе довкола було буквально всипано банкнотами. Слідчим за даним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Кадрові зміни в КМДА. Через неефективну роботу мер столиці Віталій Кличко звільнив двох своїх заступників – Олександра Спасибка і Дмитра Давтяна. Вже й знайшов їм заміну. Радником Кличка став Максим Бахматов, який раніше керував столичним експоцентром ВДНГ. Тепер його зоною відповідальності буде новий генплан міста. Бахматов пообіцяв обговорити його з представниками європейських столиць. І запевнив, що повністю відповідає сучасним вимогам до високопосадовців. У мене багатий досвід в КВН та Comedy Club. На сьогоднішній день це дуже важливо в нашій державі. Тому без цього, на жаль, ніяк. Так сталося, що в мене такий досвід також є. Тобто я готувався до цієї позиції з 96-го року. Хочу сказати, що одне з головних питань, ми проговорили з паном Віталієм, це питання, це генплан міста, розвиток міста по взірцю європейських столиць. Російські спортсменів можуть не допустити до участі в літній олімпіаді у Токіо наступного року. ВАДА пропонує розглянути невідповідність російського антидопінгового агентства за прискореною процедурою. У міжнародних експертів виникли питання щодо розбіжностей у даних, наданих Московським бюро. Це може свідчити про те, що протягом останніх 1,5 року федерація маніпулювала результатами аналізів і в такий спосіб намагалась приховати системне вживання заборонених речовин своїми спортсменами. САДА має надати всі необхідні матеріали для розслідування протягом 3 тижнів. Остаточне рішення щодо участі росіян в Олімпіаді ухвалять протягом 2 місяців. Велика Британія проводить наймасштабнішу від часів Другої світової війни операцію з репатріації. Додому повертають громадян з відпочинку за кордоном. Усе через банкрутство найстарішого туроператора у світі – британської компанії «Томас Кук». Олена Абрамович продовжить. Переповнені аеропорти та змучені пасажири, які досі не знають, коли нарешті повернуться додому. Банкрутство Томас Кук було для них цілковитою несподіванкою. Ми до останнього сподівалися потрапити на рейс, бо ще ввечері вони приймали заявки на бронювання. О 2:00 в мене з'явилось погане перечуття. Я встав і перевірив їхній сайт. Саме тоді все і почалося. До пізньої ночі тривала нарада директорів Томас Кук, пояснив виконавчий директор компанії, оголошуючи про банкрутство у відеозверненні. Попри величезні зусилля протягом кількох місяців та інтенсивні переговори останні кілька днів, ми не змогли домовитися, щоб врятувати свій бізнес. Я хотів би перепросити перед усіма нашими клієнтами, які зараз у відпустці чи запланували її. І таких чимало. Лише тих, хто вже встиг вилетіти у відпустку і не знає, як повернутися – 600 тисяч. Ще близько 1 мільйона здійснили бронювання. Нашому розчаруванню немає меж. Ми так довго чекали цієї подорожі. Це мав бути наш медовий місяць. У липні ми відсвяткували весілля. Це жахливо, звісно. Це не те, на що ми сподівалися перед поверненням додому. Але що поробиш? Хтось узагалі втратив роботу. Тож у нас ще не все так погано. Без робочих місць залишилася 21 тисяча співробітників туроператора. Компанія, якій уже 178 років, оперувала літаками, готелями та курортними базами в 16 країнах світу. А в понеділок вранці зачинила офіси, припинила всі торгові операції, скасувала рейси та оголосила недійсними всі путівки. Британська влада першою взялась організовувати повернення громадян додому.
Якщо ви на сьогодні забронювали виліт з Великої Британії, на жаль, ваш рейс скасовано. Тому, будь ласка, не їдьте до аеропорту. Якщо ви за кордоном на відпочинку від Томас Кук, ви можете й далі насолоджуватися відпусткою. Цивільна авіація розпочинає репатріацію. Британський уряд вирішив, що надавати чергову позику туристичному оператору, який вдруге за останні десятиліття переживає кризу, це надто витратно. Тож виділити кошти на повернення громадян додому, а це 150 тисяч британців, буде простіше. Для цього залучили десятки чартерних рейсів. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Японію пронісся тайфун Тапа. Три людини загинули, одна зникла безвісти, ще три десятки травмовані. Серед померлих двоє серферів. Їх змило у відкрите море. Найбільше стихія вдарила по островах Окінава та Кюсю. Там без електрики залишилися близько 60 тисяч будинків. Скасовані майже пів тисячі авіарейсів. Жителів закликають утриматися від подорожей і пересидіти нагоду вдома. 87 великих компаній світу зобов'язалися скоротити викиди парникових газів. Зокрема, такі гіганти, як Nestlé та L'Oréal, обіцяють до 2050 року знизити викиди вуглецю на своїх підприємствах до нуля. У червні міжнародні правозахисні групи створили коаліцію, щоб прискорити дії в боротьбі з кліматичними змінами. І закликали приєднатися до неї представників бізнесу, світових лідерів та активістів. Екологи запевняють, задля порятунку планети людство має діяти негайно. Адже за підрахунками науковців, лише за останні 4 роки кількість шкідливого газу, що надходить в атмосферу, зросла щонайменше на 20%. А швейцарці влаштували жалобу за льодовиком Пізоль. Кількадесят людей пройшли альпійським узгір'ям, де колись лежала вікова крижана шапка. Так активісти вшанували пам'ять місцевої екосистеми, що стала жертвою глобального потепління. Льодовик у Гларнських Альпах на північному сході Швейцарії лише за останні 13 років втратив майже 80% свого об'єму. А швейцарські науковці пророкують, що через глобальне потепління до 2050 року щонайменше половина швейцарських льодовиків може зникнути. Ми втратили майже цілий льодовик, лишилося декілька крижаних плям. Ми не можемо його врятувати. Це провісник того, що льодовики на планеті зникають. Крига в Альпах тане. Але є багато інших льодовиків, які можна ще зберегти, якщо вжити заходів щодо захисту клімату. У Харкові серед містям гуляв слон. Велетня побачили, зафільмували містяни, коли той ходив внутрішнім двориком цирку, що межує з дитячим садком. Через паркан діти й дорослі спостерігали, як індійський слон блукає дворами і шукає щось істівне у смітниках. У цирку пояснили, це їхня слониха-гастролерка на ім'я Тіч. Вона приїхала з Білорусі разом із трупою, і дресувальник випустив її на прогулянку, розім'ятися після тривалого переїзду. Нагадаю, у Харкові й досі дозволено використовувати диких тварин у цирках, хоча від таких розваг вже відмовилися низка українських міст – Київ, Львів, Вінниця, Дніпро, Черкаси та інші. Серіал «Чорнобиль» здобув одразу три премії «Еммі» як найкращий міні-серіал за режисуру та сценарій. Це п'ятисерійна драма, створена американським телеканалом HBO спільно з британською телемережею Sky і присвячена аварії на Чорнобильській АЕС. 71-ша церемонія вручення нагород американської телеакадемії відбулася в Лос-Анджелесі. А на кінофестивалі у Польщі переміг фільм про Голодомор «Містер Джонс» спільного виробництва України, Польщі та Британії. У стрічці йдеться про валійського репортера Гарета Джонса, який у 33-му році приїхав до СРСР і розслідував події Голодомору. Він першим у західній пресі розповів про трагедію в Україні. Про все важливе обіцяємо інформувати вас вчасно. Наступний випуск о 20-й, а я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора.